Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр продовжує робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в призалі та дивиться онлайн. Тема наступної прес-конференції – переваги для бізнесу від інтеграції України до єдиного цифрового ринку ЄС. Ми запрошуємо до слова модераторку Любову Коленко, виконавчу директорку громадської організації «Український центр європейської політики», для того, щоб вона представила спікерів і розпочала обговорення. Всім доброго ранку. Сьогодні ми презентуємо результати нашого незалежного дослідження стосовно того, як взагалі Україна рухається в напрямку єдиного цифрового ринку, які переваги безпосередньо може отримати бізнес. І я б хотіла представити, з вашого дозволу, наших спікерів. Це Андрій Дресвянніков, він є головою нашої експертної групи, яка якраз координувала ці три різні дослідження, оскільки, як я люблю називати, єдиний цифровий ринок – це як триголовий дракон, електронна комерція, яка все рухає, всю торгівлю, довірчі послуги, без яких неможливо укладати будь-які угоди між бізнесом, державою, споживачами та телекомунікацією, оскільки це як інфраструктура, яка теж потрібна для цифрового ринку. Олександр Вернигора, він є співголовою комітету з інформаційно-комунікаційних технологій Спілки українських підприємців. Вікторія Куликова, керівниця напрямку регуляторний, побутова техніка Європейської бізнес-асоціації, та Олег Гайдук, він є першим заступником голови комітету з електронних комунікацій при Торгово-промисловій палаті. Я дякую, що ви приєдналися до нашого заходу, оскільки завжди в цій країні зміни рухають пасіонарії, ті, яким небайдуже взагалі наше євроінтеграційне майбутнє. Перед тим, як я передам слово Андрію, щоб він представив результати нашої роботи, я б хотіла від себе додати те, що електронна комерція, яка є частиною і драйвером в єдиному цифровому ринку, вона останнім часом демонструє дуже позитивну динаміку до зростання як і в Євросоюзі, так і в Україні. За тією інформацією, якою ми володіємо, станом на 2020 рік в Євросоюзі відбулося зростання на 10%, і зараз ринок електронної комерції в ЄС складає 717 мільярдів євро. Якщо порівняти з ринком української електронної комерції, то він 400 разів більший, саме європейський ринок за український. Відповідно, він є, я вважаю, що він є цікавим для нас, бо він є величезним. Що відбувається в Україні? В Україні станом на 2020 рік також ми дуже сильно зростаємо. Ринок електронної комерції дуже сильно зростає. Ми бачимо зростання на 40%. За різними прогнозами, через 5 років, у 2025 році, цей ринок може зрости ще раз, в два рази. І фактично, як деколи каже наш експерт Андрій Дресвянніков, що капіталооборот в цій сфері стане фактично таким, як і в сільському господарстві, як експорт сільського господарства України. Тобто з обох сторін ми бачимо, що ця сфера дуже цікава, і з нею можна отримувати профіт. І бізнес може отримувати, і отримує вже однозначно, якщо це йде велике зростання, і держава. Але для того, щоб максимально отримувати профіт і інтегруватися до Євросоюзу, дуже важливо дотримуватися всіх їхніх вимог. Якщо ми цього не будемо робити, то на дикому ринку довго ти не проіснуєш. Тому я хочу передати слово Андрію, щоб він представив результати наших трьох досліджень, а потім вже запрошу до слова бізнес, оскільки я вважаю, що ми, як аналітичні центри, можемо щось досліджувати, показувати, але без драйверів зі сторони бізнесу процеси в Україні не так легко рухати. Тобто передаю вам слово, Андрій. Дякую. Мені треба вмикнути презентацію. Чи вона є на екрані? Вітаю всіх. Дуже приємно познайомитися. Да? Коротко, що ми робили. Можна дивитися на панелі, я сам буду туди дивитися. Це зручно. Ми зробили дослідження у трьох сферах. Це телекомунікації, довірчі послуги та електронна комерція. Робили я та ще два експерти, Лілія Мелан та Мар'яна Козацька. Я є головою експертної групи і відповідав безпосередньо за довірчі послуги. Ось на екрані ви бачите, як ці роботи виглядають. Ми там описали їх у форматі policy paper. Тобто є опис того, що ми маємо,
опис того, які є вірогідні сценарії розвитку ситуації, опис того, куди ми рухаємося, що заважає і що нам допомагає рухатися в напрямку європейської інтеграції. Трошки почну з електронної комерції, да, тому що це з цих всіх трьох напрямків це той, який в собі містить потенційно найбільше грошей. Да. Тобто, щоб зрозуміти, який ринок у нас є біля нас, європейський ринок, це 293 мільйонів людей, які щось купують онлайн, із них 220 мільйонів людей щось купують з-за кордону. Це ну, за середній чек, витрачений європейцям за рік в електронній комерції, складає приблизно 1000 євро, трошки менше. Да? Британія, країна, до якої я теж маю відношення, вона вийшла з Європейського Союзу, але вона є третьою найбільшою країною, якщо не брати Європейський Союз як окрему сущність, да, після Сполучених Штатів та Китаю, і це також важливий ринок, але ми про це можемо говорити окремо. Да. В Європі 220 мільйонів людей купують щось онлайн з-за кордону. Да. Але в цьому році знизу графіку є показане зростання цього ринку. Да. Червоною лінією показані темпи зменшення процентного зростання, але все, що зростає більше, ніж 15-10%, це є екстраординарним в розвинутому світі, да, тому що цей ринок переживає, особливо з пандемією, просто бум фактично. Да, і за прогнозами він перевалить за трильйон євро 23-й рік, да? Тобто трильйон євро, це навіть важко виявити, скільки це грошей. Да? Також є цілі Європейської комісії, які по 25-й рік хотіли б збільшити транскордонний об'єм на 50%. А також з цього року, фактично з 1-го числа цього місяця, Європа ввела обмеження стосовно купівлі онлайн з закордонних платформ. І це безпосередньо має відношення до українського бізнесу, тому що якщо ви до цього продавали щось в Європу вартістю до 22 євро чи до 150 євро, то ваші процедури були набагато простіше. Зараз на все, що торгується, з'являється ПДВ, тобто VAT, да, додається, а також додаткові пошлини. Любов вже озвучила, що відбувається в Україні. Ще раз покажемо, це дослідження робила компанія Baker Tilly та USAID разом на внутрішньому ринку. Да? І це фактично цифри того, як зростає український ринок. Да? Ну, ось ці темпи зростання, там, наприклад, написано, що пораховано, що до 2025 року буде приблизно 7 з чимось мільярдів внутрішнього обігу на ринку є-комерції. Можливо, буде більше, тому що пандемія ці речі вона значно прискорює. Да? Окрім внутрішнього ринку, в нас є експорт, який ми робимо. Да? Зараз він досить незначний, за оцінками 450 мільйонів доларів українці наторгували через є-комерцію з-за кордоном, да? Але є особливості, торгують не українські платформи, а торгівля відбувається через закордонні платформи. Тобто хтось іде на Amazon, хтось іде на eBay, хтось іде на Alibaba. І, як то кажуть, профіти залишаються платформ там, де їх резидентство. Да? В Україні є свої великі платформи, які могли б більш активно виходити на ринок Європейського Союзу. Да? Є що Україні запропонувати, є чим торгувати. Є такі 7 основних напрямків, які, з яких складається єдиний цифровий ринок Європейського Союзу, тобто Digital Single Market, да, до якого ми прагнемо доєднатися. Захист даних важливий, захист споживача важливий,
електронні транзакції. Тобто зараз у нас якраз відбувається, є ініціативи, які спрямовані на обмеження банківської комісії. Да? Тобто електронні транзакції, вони мають бути дешеві та швидкі. Тобто сталий розвиток є важливим для європейської спільноти. Податки, як ми зазначили до цього, е-комерція почала облагатися додатковим ПДВ, тобто ВІТ з першого числа цього місяця. Та конкуренція важлива, та є логістика. Да? В цьому контексті треба розуміти, що електронна комерція не існує окремо, да? Вона існує, як казали, чи не знаю, чи не дракон, але існує поряд поза меж європейської спільноти. Дуже багато чого налагоджується, да? І це ж саме буде, має відношення і до України. Тобто з'явилися VAT, а також з'явилася значна додаткове навантаження з приводу адміністративного заповнення документів певних. Да? Заповнення документів відбувається в електронній формі, і тому актуалізується питання як електронної ідентифікації та електронного документообігу. Підемо далі. Трошки про довірчі послуги, як ми формуємо довіру. Тобто Україна... насправді Україна не пасе крайніх, да? Тобто в нас є певний прогрес, його треба оцінювати, як його оцінювати? Його краще всього оцінювати за допомогою міжнародних рейтингів. Не одного, а бажано декількох, тобто тут показано, як ми себе відчуваємо у міжнародному індексі розвитку електронного врядування, але є ще 3 чи 4, 5 індексів, яких Україна ще не присутня. Це може бути гарним завданням для колег з профільних міністерств. Але якщо порівнювати з 18-м роком, то в нас є покращення, але якщо дивитися на тренди більш довгострокові, то ми робимо багато, але недостатньо в контексті світового розвитку. Да? Інші країни теж працюють, і треба розуміти, що треба робити більше, ніж інші. Да? Це саме індекси допомагають нам зрозуміти, да? Що саме маємо на зараз. Це маємо 7,2 мільйони виданих цифрових підписів на 2020 рік, да, з яких 4,5 мільйони унікальних. Да? Маємо, з яких 12% відповідає вимогам регуляції європейської спільноти, так званого EIDAS, 910-го регулювання. Да? Інші підписи, вони фактично не є кваліфікованими, вони є advanced, тобто посиленими. Да? Маємо значну концентрацію видачі підписів у державі, тобто Приватбанк видає майже 72% всіх електронних підписів, а порівняно з адміністрацією Tax Office, це в нас, як буде, як в нас називається? Податкова служба. Тобто разом з податковою службою це фактично вони є тримачами ринку. Да? Доля приватних компаній на цьому ринку зменшилася майже в два рази, з 18 до 9%. Тобто конкуренція, як то кажуть, у нас не на висоті. Вона є, але вона між державними установами, да? Трошки така штучна. Запустили дуже продвинуті сервіси «Дія». Тут тільки що розповідали про ковідні сертифікати, які можна побачити в «Дії». А також є Smart ID у Приватбанку. Треба розуміти, що є частина, яка має відношення до промоції, да, а є частина, яка має відношення до того, як це працює. Це все працює за певними стандартами. Да. Україна має свої стандарти криптошифрування та захисту, європейські стандарти в Україні застосовуються лише частково, да? І тому і документообіг, і електронна ідентифікація, вона зараз відбувається за тими стандартами, які в Європі не зрозумілі, да?
тому що це відбуває незрозумілі вони не людям, а вони незрозумілі машинам. Да? Це все відбувається в машино-читаємому форматі. Да? Тому формально Україна має в собі стандарти ІЦІ, да, які, але фактично в нас більшість відбувається всього на дисках 41-45. Це наша локальна розробка, вона непогана, не гарна, вона, але просто що вона до Європи має відношення, не має відношення до Європи, скажімо так. Да. Підемо далі. Тобто це індекси, які ми дивилися. Це просто ще раз ілюстрація того, як працює в Європі інтеграція між системами 5G майбутніми документами, так званими Freight Transport Information Infrastructure. Це все пов'язано, да? Тобто людина має, ну, людина чи бізнес мають підтвердити себе в електронному форматі, що вони – це вони. Да? А потім це все передається через мережі, які мають відповідати певним стандартам. І далі відбувається автоматичний електронний документообіг, да, так званий EDI. Україна це фактично має себе позиціонувати як країна, яка вже є в європейській спільноті, да, тому треба себе і так поводити. Тобто ми маємо виконувати європейські стандарти. Це не як примус, а як просто розуміти, що стандарти – це є база того, як вибудовуються ефективні системи. Да. Будемо мати відмінні стандарти від європейських, будемо жити, як то кажуть, на околиці. Трошки про телекомунікації, яка дуже важлива тема, ми поставили її позаду, тому що ну, насправді гроші є в електронній комерції, але для того, щоб їх отримати, доступ до єдиного цифрового ринку, Україна має виконати вимоги в довірчих послугах та в телекомі. В телекомі одною з основних є погодження частотних спектрів, виділення частотних спектрів для майбутнього 5G, а також забезпечення доступу широкополосним інтернетом у сільську місцевість та ну, щонайширше покриття. Да, тому що ні сервіси, ні комерція неможливо, якщо немає інтернету. Ще раз скажу, що телекомунікація – це те, на чому все базується. Да? І в нас прийнятий новий кодекс по телекомунікаціям, є новий проєкт закону по регулятору телекомунікацій. Маємо прискоритися в цьому напрямку також. Да? Тобто багато чого зроблено, але треба працювати краще та швидше, да? Тому що інші також не зволікають. Да? Тобто 5G важливо, і тут, ну, як кажуть, потім у вас буде презентація, ви написано детально, чому це важливо. Да? Маємо виділити спектри частотні для того, щоб не було interference. Це у нас, щоб у прикордонних областях України з Європою все працювало у наших сусідів також, як і в нас. Да? Тобто, насправді це все, що я хотів сказати. Да? Тобто, час у нас обмежений, да? Але ще раз хотів би наголосити, що стандарти важливі, їх слумлінне виконання, щоб доступ до єдиного цифрового ринку він пов'язаний з виконанням всіх трьох вимог, як в сфері електронної комерції, телекомунікаційних послуг та довірчих послуг. Неможливо вибрати щось одне, треба виконувати все. Да? Тоді буде нам щастя і доступ до великого, до великого цифрового ринку Європи. І Україна є Європа, да? Треба перестати дивитися на це щось як зовні, да? Це ми є Європа, тому треба ставитися так, щоб відповідально працювати з новими партнерами. Да? Дякую. І вам дякую, Андрію. Хочу фактично підвести підсумок під нашими трьома дослідженнями. Отже, електронна комерція, що ми в ній маємо? Формально наше законодавство відповідає саме європейській директиві про електронну комерцію, але є велике але.
Євросоюз, як вже сказав Андрій, почав змінювати різні частини суміжного законодавства, податкове законодавство, торгівля онлайн, захист прав споживачів. І, відповідно, в цих всіх напрямках у нас робота абсолютно не ведеться. Відповідно, якщо ми хочемо зайти на той ринок, то треба говорити про зміну не тільки законодавства про електронну комерцію, а й суміжного законодавства, яке сильно помінялося в Європейському Союзі. Тепер телекомунікації і довірчі послуги. Прийняте законодавство, те, що я розумію і бачу. Я взагалі завжди кажу, що зараз, з точки зору євроінтеграції, слава Богу, за ці останні 6 років ми навчилися змінювати законодавство. Але наше наступне домашнє завдання – це навчитися, щоб ці всі норми працювали на практиці. Те, що я бачу з досліджень, у нас якраз є з цим проблема. І в довірчих послугах, як вже Андрій сказав, щоб ці машини між собою спілкувалися одною мовою, бо по-інакшому цієї інтеграції не буде. І з телекомом, коли ж ми нарешті вже зробимо регулятор незалежним і перейдемо на 5G. Тобто це такі короткі підсумки того, що відбувається в сфері політики. Тепер я б хотіла передати слово нашим колегам з бізнесу, оскільки я більш ніж переконана, що всі ви троє залучені до цієї сфери так чи іншим, таким чи іншим чином. Мене просто цікавить наступне, чи взагалі вас, ваші асоціації, вам цікаво вести бізнес з європейськими компаніями в електронній формі? Що ви зараз як бізнес-асоціації робите в рамках цифрового ринку? І взагалі з якими проблемами ви як бізнес стикаєтесь? Тому що ми там як аналітики бачимо там одні проблеми там, з законодавством на практиці. Але ж мені здається, що ви ще більші практики, ніж ми. То просто цікава ваша думка. Я передаю слово панові Олександру Вернигорі. Те, що я розумію, що ваша асоціація дуже активно працює саме в частині довірчих послуг, я вважаю, що це теж дуже важливо, тому що без документів не буде ніякого бізнесу. Буду вдячна за вашу позицію. Доброго дня. Моє ім'я Вернигора Олександр. Я співголова інформаційно-комунікаційного комітету Спілці українських підприємців. І в нашому комітеті українські компанії, які працюють у сфері телекому, працюють у сфері IT, працюють у сфері електронного документообігу та електронних довірчих послуг. І у нас в рамках комітету працює підкомітет, який займається питаннями розвитку, впровадження електронного документообігу та популяризацію електронного документообігу на території України. А які наші ініціативи в цьому напрямку? Це гармонізація електронного документообігу на території України. Це гармонізація електронного документообігу з зарубіжними країнами і з Європейським Союзом. Це зберігання електронних документів. Це питання, які стосуються кіберзахисту даних. І останнім часом українські підприємства все частіше використовують електронний документообіг, електронні довірчі послуги, і цьому свідчать статистичні дані, які кажуть, що в минулому році видали 7 мільйонів електронних підписів, в минулому році було здійснено 4 мільярди транзакцій з використанням електронних підписів, і це дуже зручно для бізнесу. Я як компанія, яка також використовує електронний документообіг, я економлю, мені зручніше працювати, швидше надання услуг предоставляю своїм, наприклад, клієнтам або навпаки. І спілка українських підприємців підтримує розвиток електронних довірчих послуг і електронного документообігу не тільки на території України, а і при взаємодії українських підприємств з зарубіжними партнерами. Наприклад, я представляю IT-компанію, яка співпрацює також з європейськими компаніями, але ми підписуємо ці договори в паперовому вигляді. Це незручно, коли маєш у своєму ресурсі систему електронного документообігу, де можливо підписати документ за лічені секунди і отримати кошти за кілька хвилин за свої послуги, або навпаки. І гармонізація
електронного документу обігу, взаємне визнання електронних довірчих послуг між Україною та Європейським Союзом дасть широкі можливості як і для громадян, так і для бізнесу. І компанії, які працюють на які працюють з зарубіжними партнерами, ведуть зовнішню економічну діяльність, зможуть підписувати договори в онлайн-режимі. І це пришвидшить товарообіг, це буде значно впливати на покращення економіки і інтеграцію до Європейського Союзу. Але, незважаючи на те, що в 2019 році були вже прийняті постанови, які регламентують, як це все питання вирішується, взаємне визнання електронних довірчих послуг, але на сьогоднішній день не підписано жодного міжнародного договору. У нас цих договорів немає, і українські підприємства не мають можливості співпрацювати в електронному форматі зі своїми зарубіжними партнерами, клієнтами. А є кроки, які роблять і бізнес, і держава в цьому напрямку. Є пілот з Естонією. І результатом цього пілоту це повинен бути електронний документ обіг з Естонією. Оце буде результат, який ми можемо побачити. Це буде правильний, тому що бізнес це може використовувати. Оце результат. І таких пілотів, я вважаю, що проаналізувати цей пілот, переходити до інших пілотів, співпрацювати з іншими країнами. У нас Україна співпрацює не тільки з Естонією. І потрібно цей напрямок розвивати, бізнес готов долучитись. У нас ще в підкомітеті практично всі розробники систем електронного документу обігу, яких в своїх системах використовують кваліфікований електронний підпис. Ми як компанія, яку я представляю, ми впроваджували у себе таку технологію, як Mobile ID від Київстар, який підтримує європейські стандарти. Але, на жаль, телекомоператори припинили використання Mobile ID на території України. Припиняють. І це дуже погано, як ще це сказати. Але я вважаю, що спільно бізнес, держава. Я в цьому зацікавлений, бізнес-спільнота зацікавлена. Ми активно співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації. Ми регулярно проводимо зустрічі на цю тему. Ми пишемо листи не тільки до Міністерства цифрової трансформації, ми пишемо листи в Кабінет міністрів, до всіх органів виконавчої влади. Ми цих листів зробили дуже багато, і в нас вже помітили це дуже добре, що ми працюємо над цим питанням. Бо це дуже важливо. Гармонізація з Європейським Союзом в електронному форматі. Це дуже важливо для економіки. Але щоб гармонізувати процеси з Європейським Союзом, потрібно ще гармонізувати процеси в країні, в Україні. Зараз розвивається дуже багато систем електронного документу обігу. Може, ви використовуєте якісь системи. Але гармонізації між цими системами немає. І це не дуже зручно для бізнесу. І бізнес повинен працювати з такими системами, які гармонізовані між собою, бізнес-системи, які надають послугу там, для бізнесу, а також і з державними системами. От в державі працює система електронної заводії органів виконавчої влади. Це дуже добре, вже довго працює. Вона дає взаємодію між системами державними, але потрібно гармонізувати бізнес, держава, бізнес. І вирішальним кроком це гармонізація бізнес український і бізнес закордонний. І проводити, підписувати документи в режимі онлайн. І щоб українські підприємства розуміли, що вони підписали документ з компанією, яка має повноваження підписувати там зі сторони там Естонії, наприклад. Щоб ми могли розуміти цей підпис і наш підпис могли розуміти зарубіжні партнери. Ще одним гармонізація в Україні, гармонізація зі стандартами Європейського Союзу. І ще потрібно приділити дуже велику увагу кіберзахисту, щоб зарубіжні партнери розуміли, що це все всі ці процеси вони захищені
І в цьому напрямку теж потрібно робити великі кроки і працювати над цим. У мене все. Дякую. Дещо незручно з мікрофоном. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш виступ. Дякую. І я, як модератор, люблю підводити підсумки для себе. Ви якраз підняли дуже таку важливу тему, як синхронізація і взагалі проблема електронного документообігу в країні, тому що з моєї точки зору зараз ця проблема в нас офіційно не вирішена на законодавстві. В законодавстві всі, хто використовують будь-які електронні системи документообігу, я вважаю, що вони ризикують, тому що в будь-який момент, коли прийде податкова і почне робити перевірку цих всіх первинних документів, я думаю, що можуть виникнути питання, оскільки навіть немає порядку, як це перевіряти. Тобто у нас є багато питань, які насправді треба вирішувати на рівні політики. І це дуже добре, що ви ці всі питання піднімаєте. І дай Бог, щоб Mobile ID, я вважаю, що це велика наша поразка. Те, що цей проект закрився, оскільки там були величезні інвестиції. Ну, будемо надіятися, що наші політики будуть вчитися на помилках і більше таких великих помилок не будуть допускати. Тепер я б хотіла передати слово пані Вікторії. Мені цікаво взагалі, що робить Європейська бізнес-асоціація в цьому напрямку і які ви бачите проблеми, бо тут більше Олександр озвучив саме ті проблеми, які пов'язані з довірчими послугами. Мені цікаво, які ви проблеми бачите. Дякую. Дякую вам. В першу чергу хотіла б подякувати, власне кажучи, Українському центру європейської політики за запрошення. Для нас дуже приємно і важливо бути тут сьогодні з вами. І також хотіла б окремо подякувати пану Андрію за і всій вашій команді за такі ґрунтовні дослідження. Вони дійсно цікаві, і я думаю, що вони важливі будуть і для бізнесу, і для представників органів державної влади. Щодо Європейської бізнес-асоціації, яку я представляю, то ми завжди підтримували і діджиталізацію економіки України, і інтеграцію, власне кажучи, України до єдиного цифрового ринку Європейського Союзу. Я б дещо, можливо, розпочала з того, дещо якби з позитиву, да, і що дійсно насправді дуже багато чого вже і робиться наразі. І, власне, от, наприклад, в Європейській бізнес-асоціації ми активно співпрацюємо і з Міністерством цифрової трансформації, і з профільним парламентським комітетом щодо різних законодавчих ініціатив, щодо різних проєктів. І, власне кажучи, ми відчуваємо, що вони дослухаються до думки бізнесу, і що все ж таки певна робота і активна робота по деяким напрямкам вона ведеться. Наприклад, у нас нещодавно відбувся IT-тиждень асоціації, в рамках якого ми мали ряд зустрічей з представниками Міністерства цифрової трансформації, іншим центральним органом виконавчої влади. Власне кажучи, обговорювали питання не лише там правового цього режиму дії СІДІ, а й взагалі більш комплексні стратегічні питання, такі як, наприклад, стратегія діджиталізації економіки України та переходу до paperless economy. Також питання розвитку нових послуг на порталі Дія, взаємодії бізнесу з регуляторними органами і взагалі діджиталізація цих всіх нових процесів, створення також більш активної і хелс-системи, багато чого іншого. Тому, власне кажучи, робота по багатьом напрямкам, вона дійсно ведеться. До прикладу, якщо, наприклад, взяти ті самі послуги, то сам портал Дія, він був офіційно там створений фактично в 2018 році наприкінці, але вже от на сьогодні там більше 70 різних послуг, і багато з них вони є важливими і зручними і для бізнесу, і для пересічних громадян. Це і питання, наприклад, відкриття-закриття ФОПів, внесення змін, це і питання отримання дуже багатьох там довідок, ліцензій, сертифікатів, це і питання, наприклад, для громадян там отримання якихось матеріальних допомоги, наприклад, зараз в період коронакризи, коли бізнес не міг працювати, чи то матеріальної допомоги по догляду за дитиною. Ну, дуже багато всяких різних штук. Дійсно, всім рекомендую заходити на цей портал, ознайомлюватися, використовувати. Дійсно, можливо, там відбуваються якісь бої, щось там, навіть на заході, коли були, то колеги говорили, що, наприклад, зміна реєстрації міста прописки, там от них була, вони намагалися це зробити, і у них не вийшло це зробити автоматично через Дію. І нам пояснили, що дійсно вони там взяли паузу там на тиждень, щоб там щось доопрацювати. Тобто такі штуки вони відбуваються, але все ж таки все це починає працювати.
працювати все краще і краще, і можливо, там не ідеально, да? Можливо, завжди можна казати, що можна зробити ще чогось більше, але я думаю, що нам є чим пишатися, і, власне кажучи, на мою думку, не останню роль в тому, що ми все-таки встали на цей правильний шлях і рухаємося активно в цьому напрямку, відіграє бізнес. Тому що, наприклад, та сама там Європейська бізнес-асоціація, ми завжди активно зверталися до державних органів з проханнями і діджиталізувати все більше і більше послуг, і переводити там певні реєстри в зручний вигляд, і там по багатьом іншим напрямкам, і там також компанії, члени асоціації активно співпрацюють з міністерством і по розробленню нового правового режиму DSCT, по багатьом іншим. Також хотіла б дещо більш детально зупинитися на питанні електронної комерції. Тому що для компаній-членів Європейської бізнес-асоціації це питання досить важливе, і ви його так ґрунтовно розкрили в цьому дослідженні. Ми також дійсно знаємо, що в Європейському Союзі наразі відбуваються там фундаментальні зміни, тому що дійсно цей спектр активно росте. Не лише там в Європі і в Україні, а по всьому світу, і пандемія це лише пришвидшила, і ми так очікуємо, що він і буде і надалі розвиватися, і це, власне кажучи, дуже-дуже круто, але єдине, що знову ж таки було б добре, аби все ж таки, поки цей ринок, він у нас розвивається, десь розвивався, можливо, десь трохи стихійно, да? Дійсно, у нас є закон про електронну комерцію, але він фактично такого дуже там декларативного принципу, і там за його невиконання якихось там санкцій, дієвих там процедур, норм притягнення до відповідальності, таких інструментів немає, тому багато часто і не виконується. В результаті цього там і податки нам не сплачуються, і споживачі в Україні є незахищеними, і це дійсно ті проблеми, на які звертає увагу Європейська бізнес-асоціація в комунікаціях з державними органами. До прикладу, так, закон про електронну комерцію, він передбачає, що кожен суб'єкт електронної комерції, він має розвіщувати достовірну інформацію щодо своєї юридичної адреси, щодо взагалі офіційної назви, даних, тобто надати всі ці дані, які б дозволили ідентифікувати цього суб'єкта як суб'єкта електронної комерції, і що якщо, наприклад, там у споживача будуть якісь там проблеми, чи там, хтось захоче перейти з перевіркою, то щоб такого, продавця, його можна було, знайти, відшукати, ідентифікувати. На жаль, у нас, десь по нашим оцінкам, рік назад близько 80% інтернет-магазинів, вони ці вимоги законодавства просто нівелювали. І там вони там максимум залишали номер мобільного телефону, по яким з вами там зв'язується кур'єр, він там щось там привезе, там те, що ви замовили, а розрахунок там відбувається чи за кеш, чи там перерахунок на картки. Це, мабуть, не зовсім для споживача зручно і правильно, тому що, наприклад, та сама Держпродспоживслужба, яка перевіряє питання захисту прав споживачів, вони кажуть, що з усіх скарг на купівлю товарів в інтернеті, які надходили там роками на їхню адресу, вони в середньому можуть розглянути десь близько 1%. А тому що всіх інших вони просто не можуть ідентифікувати. Тому, окрім цього, наприклад, у нас наразі з'явилося багато нових гравців. Саме маркетплейси, прес-агрегатори. Вони законодавчо не визначені. Не вони, не ті суб'єкти, які здійснюють за допомогою цих майданчиків торгівлю. Тобто це також треба врегулювати, щоб все ж таки було чітко прописано, який саме суб'єкт за що відповідає, які має права, які має обов'язки, яку несе відповідальність перед споживачами, з тим, щоб у нас це все було цивілізовано по-європейськи і нормально. Власне кажучи, ці всі проблеми, вони дійсно постали і в Україні, і в Європейському Союзі відносно нещодавно, і от ще буквально там рік-два назад ми зустрічалися, мали зустрічі там на схожих заходах з європейськими колегами, вони казали, що вони всі ці проблеми також розуміють, і що зараз в Європейському Союзі там у них іде обдумування, напрацювання того, як це все, власне кажучи, доопрацювати з тим, щоб вони були дієвими механізмами. І от ми вже бачимо там, в тому числі з презентації пана Андрія, що вони вже перші кроки на шляху до цього зробили, і певні законодавчі зміни вже відбулися.
Нам 100% також треба рухатися в цьому напрямку. Більш того, я скажу, що ми вже, ну, якби і почали рухатися і з тим самим, наприклад, Міністерством економіки, Міністерством цифрової трансформації, ми вже давно обговорюємо всі ці проблеми. Більше того, от наразі вже Міністерство економіки напрацювало проект закону, це нова версія закону про захист прав споживачів, яка, власне кажучи, побудована на основі європейських директив, і там є також окремі положення з приводу електронної комерції. Вони пропонують також визначення, що таке прес-агрегатор, маркетплейс, хто має розміщувати таку інформацію, з тим, щоб, ну, якби онлайн-споживачі були не менш захищені, ніж офлайн-споживачі. Я думаю, це дуже нормально, і ми там сподіваємося, що найближчим часом цей законопроект вже буде зареєстрований, схвалений Кабміном і зареєстрований в парламенті. Але, звісно ж, питання електронної комерції – це не лише питання захисту прав споживачів, це й багато інших комплексних питань, які необхідно гармонізувати. У нас в цьому році було ряд зустрічей з Міністерством цифрової трансформації з приводу от саме на опрацювання пропозицій до законодавства про електронну комерцію. У той же час у них вже перший такий драфт був готовий, у той же час вони також ознайомилися з останніми європейськими цими змінами, новаціями, вирішили ще додатково взяти паузу, щоб все ж таки вивчити європейське законодавство додатково і, власне кажучи, потім вже його адаптувати правильно, ну, в наше законодавство, розробити відповідні зміни. У нас завтра також буде в Європейській бізнес-асоціації, власне кажучи, зустріч, круглий стіл з державними органами, присвячений питанням захисту прав споживачів, електронної комерції, електронних гарантій тощо. Будуть теж представники державних органів, тому матимемо змогу у них попитати, власне кажучи, з приводу їхніх цих напрямків, цих роботи. Також, якщо, наприклад, буде ваша ласка, я також ними поділилася вашим напрацюванням, особливо, я думаю, їм буде цікаво в контексті електронної комерції, щоб там саме представники, ну, якби Мінцифри і мені використовували, і, можливо, там в... Знають, ну, прекрасно. Тоді я думаю, що законопроект вийде хорошим. А трохи, мабуть, ще перебрали часу. Нормально. Тому, власне кажучи, звісно, Україні ще дуже багато чого треба зробити на шляху до гармонізації, взагалі інтеграції до Європейського Союзу, економічної, більш повної, в тому числі і до інтеграції цифрового ринку. І взагалі, ну, якби, не лише інтеграція. Мені здається, що треба ще нам, ну, в першу чергу, це, ну, потрібно не лише просто там для інтеграції, а ще для того, щоб бізнесу і споживачам, і громадянам нам в Україні було зручно жити, тому що, ну, якби цифровізація різних там послуг, взагалі бізнесів, процесів, діловодства, документообігу, якщо це, ну, як захищено і безпечно, то це насправді дуже зручно, дуже круто, і це допомагає і суттєво економити час, ресурси, і я думаю, що нам треба рухатися цим шляхом. Тому дякую ще раз за запрошення і передаю слово. Дякую вам дуже, пані Вікторія, за ваш виступ. Фактично і Олександр, і Вікторія, вони озвучували більш такі питання, які пов'язані з торгівлею, з бізнесом, з довірчивими послугами. З виступу пані Вікторії я зрозуміла, ну, в принципі, те, що і ми це бачимо і спостерігаємо, що зараз у нас ринок електронної комерції – це фактично такі дикі джунглі, неврегульований, але позитивом є те, що він дуже сильно зростає. Негативом є те, що онлайн-споживач не захищений. Відповідно, в світі ніколи не буває пустот. Якщо в якомусь секторі йде мінус, то інший сектор починає рости. Так що добре, що у нас з'являється сектор, який росте. І добре, що міністерство це розуміє і буде придивлятися і розробляти законодавчі зміни. Наші всі три дослідження можна знайти на нашому сайті «Український центр європейської політики» і з ними ознайомитися. Ми теж переходимо в онлайн-режим. Всі наші дослідження можна знайти на сайті для того, щоб не друкувати і берегти планету. А тепер я б хотіла перейти до пана Олега Гайдука. Я так розумію, що пан Олег більше цікавиться питаннями безпеки. Всі наші спікери сьогодні це озвучували. І я дуже розумію, що це важливо, оскільки торгуємо, інформація крутиться, вона має бути захищена. Будемо вдячні за вашу позицію в цьому напрямку. Дякую. Дякую вам. Я перше хочу вибачитися за можливий кашель. У мене просто алергія на кондиціоноване повітря буває інколи. Я, по-перше, вітаю вас з таким дослідженням.
воно дуже класне, і для мене воно дуже зрозуміло, тому що колись я був головою Укртелекому, я організовував першу комісію регулювання зв'язку. Фактично, якби створювали її від приміщення кадрів, набору людей, законодавства і так далі, так далі, так далі. Ну і інші всі речі. І сьогодні я би хотів просто сказати от не про це, тому що дослідження дуже класне і там добре все розкрито. Я би хотів сказати те, чого, на мій погляд, от взагалі в такому погляді з Європи не вистачає, але це дуже важливо, і з кожним днем стає все важливіше. Мова йде дійсно про кібербезпеку. Я просто хотів, значить, от останні події, які відбулися в цьому секторі, кожен із вас, я впевнений, що користується інтернетами, ви можете це самі побачити або бачили, да? Значить, останній тиждень масова атака в Німеччині, застосування програм вимагачів за оцінками експертів, значить, такого не було ще. Найбільша шведська мережа супермаркетів Coop зазнала, чи Coop, я не знаю, як воно правильно читається, зазнала хакерської атаки, 800 магазинів було закрито. І засоби масової інформації, принаймні ті, які є в інтернеті, вони там і Deutsche Welle, і Bild, і інші, вони кажуть, що заходи влади з цього плану не влаштовують бізнес європейський. Взагалі там мова, звісно, не тільки про Європу, а про весь світ, але якби концентрація на Європі. За останній тиждень червня в Україні, цю інформацію можна побачити на сайті Держспецзв'язку, вона відкрита, дуже багато подій. Тобто, от ви бачите, і близько 90% – це різне шкідливе програмне забезпечення, яке приходить до людей в електронній пошті, в месенджерах, або десь там потрапляється на сайті і так далі. Хто атакує? Це важливо, тому що, на мій погляд, це буде змінювати сьогодні ставлення Європи і змінювати законодавче нормативно-правове поле Європи. І Україні дуже важливо тут робити це разом. І не так, щоб там вже все зроблено, а у нас там через 3-5 років або більше, значить, ми тільки починаємо щось робити. Потрібно робити разом. Сьогодні світ дуже маленький, він дуже швидкий. І ми реально можемо також допомогти європейським спеціалістам, фахівцям в цьому, тому що Україна з 2014 року використовується фактично як полігон для держави-агресора для відпрацювання різного роду таких технологій. А потім вони йдуть в Європу і всюди по світу. Значить, от погляд з Польщі. Качинський каже, що і стверджує, що кібератака проводиться з Російської Федерації, а ціль її – це удар по суспільству, дестабілізація становищ. Тобто, що це, як не прояв війни в Європі сьогодні, в кіберпросторі? Погляд з Германії. Значить, вони там, ну, розслідувачі, я думаю, якщо ви почитаєте і Bild, і інші провідні засоби масової інформації європейські, там, в принципі, ця тема розкрита досить ґрунтовно, є розслідувачі, які сьогодні кажуть, що це не просто з території Росії, а це державні російські хакери. І є припис, до яких там військових частин вони відносяться, і що вони там, ну і так далі, так далі. Я просто цього зараз не буду говорити, але це реалія сьогодення. В той же час Ангела Меркель, значить, був 28 червня спільний франко-німецька парламентська асамблея, вона там включає депутатів від обох країн,
І, в принципі, така прогресивна дуже для цих двох країн, та й взагалі для всієї Європи штука. Значить, вона сказала серед іншого, там, що є факти гібридних атак, яким піддаються країни Європи, тобто Франція, Німеччина, Італія, Балтійські країни. От. І вона сказала, що це, звісно, не може бути там підґрунтям для якоїсь там підстави для продуктивних відносин, але разом з тим вона закликала, щоб провести там саміт з Росією всупереч тій позиції лідерів європейських країн, європейської спільноти, яка була оголошена раніше. Ну, що побачимо, що там буде, якби в політичному плані, ми це побачимо, але я для чого це кажу? Що це нова загроза, яка, я думаю, досить швидко знайде своє відображення в нормативно-правовому регулюванні Європейського Союзу. І мені б дуже хотілося, щоб Україна не пасла тут задніх, а була разом. Значить, трошки, якби, що в Україні, якщо це цікаво, дуже багато було атак. З 2014 року взагалі йде кібервійна між Росією і Україною. Значить, ну, найбільше відома подія 2017 року, коли в квітні, значить, це був Петя, Not Петя, потім Петя 2 і так далі. Це ті ж самі програмні вимагачі. 80% українського бізнесу від цього потерпіло. Дуже багато збитків, і насправді збитки підрахувати дуже важко. І фактично це була та точка, яка дала розуміння українському суспільству і українському уряду і всім, якби, структурам, які є в Україні, що з цим треба щось робити, що не можна просто на це закривати очі, а треба, якби, щось робити. Значить, відповідно, є базові принципи кібербезпеки. Це партнерство, співпраця, інклюзивний діалог, гнучкість, колективність там і так далі. Є цикл управління інформаційною кібербезпекою. От він є на слайді. Головне, і все тут крутиться біля аналізу ризиків. Якщо я в багатьох є там спілках, громадських організаціях, громадських радах при державних органах, коли задаєш бізнес і сам бізнес, коли задаєш бізнесу питання, на якому місці от у вас стоїть кібербезпека? Ну, десь на конференції, на семінарі, ще десь бізнес каже: ну на другому, там, на третьому, ну на дуже великому. Насправді ні. Насправді в українських підприємствах, в українському бізнесі кібербезпека, вона на останньому місці. Ну, може, на передостанньому. Вона не на останньому місці в тих підприємствах, які в свої головні пріоритети ставлять аналіз ризиків. Це великі підприємства, великі енергетики, такі як, наприклад, ДТЕК, там інші. Це великі мережі, сітки магазинів, це ще деякі, але і все. От більше нема. Незважаючи на законодавство, яке приймається останнім часом, незважаючи на критичну інфраструктуру, яка так би тут є, і так далі, і так далі. Але по деяким питанням ми якби досить близько до Європи стоїмо. Але якщо порівнювати, наприклад, європейську ситуацію і ситуацію в Сполучених Штатах, то, мабуть, це не в... Ой, вибачте, будь ласка, не виключу телефон. Що ж це таке? Мабуть, це не буде в бік Європи, тому що Сполучені Штати з кібербезпекою, Сполучені Штати, Ізраїль з кібербезпекою і на інституційному рівні, і на рівні, якби, ну, на різних всіх рівнях справляються набагато краще. Тому Україна тут також, на мій погляд, може бути певним полігоном для відпрацювання технологій, які потім можуть бути застосовані в Європі, тому що в нас є дуже хороші спеціалісти і є інтеграція тих політик, які сьогодні є в провідних країнах, таких як Штати і Ізраїль.
Стратегія розвитку кібербезпеки, нормативне поле в Україні, от якби у нас прийняті, в принципі, всі необхідні основні закони прийняті, і багато з цього законодавства, багато з тих нормативно-правових речей, вони також кореспондуються із тим, що прийнято в Європі. Але знову ж таки підкреслюю, що ситуація зараз буде змінюватися, тому що те, що ми сьогодні бачимо в кіберпросторі, це безпрецедентні атаки, безпрецедентна зухвалість. І чим воно завершиться, поки що не зрозуміло. Але цифровий світ, він настільки проник у всі сфери життя, що сьогодні країни, які хочуть це життя якимось чином не покращити, ну, м'яко скажу, то вони шукають лазейки, і, на жаль, цих лазейок дуже багато. Навіть у розвинутих країнах, які якби слідкують за цим дуже уважно, і законодавство буде змінюватися, Україні треба йти в ногу поруч. Дякую за увагу. Дякую вам, пане Олеже. У нас якраз так вийшло, що всі спікери покрили різні теми, але я вважаю, що вони всі неймовірно важливі, а безпека важлива ще з точки зору того, що у нас є дуже агресивний сусід. І я думаю, що вони відпрацьовують не тільки кібератаки, але й вони, напевно, радіють, що ми ніяк не можемо перейти на європейські криптоалгоритми. Якщо є запитання, у нас буквально пару хвилин, то ми готові відповідати. Онлайн запитання, я маю на увазі, чи є? Немає. Ну, хотів би сказати, що всі ж, хто ж проти, всі ж за. Але ну, важливе це в деталях, як це ми робимо. Да. Європа це робить через стандарти. Да, стандарти – це зміна стандартів, це певні процеси. Да. Воно відбувається у всіх країнах Європи ну, спільно. Да. Тобто і приєднання до цих стандартів. Україна – це вже Європа. Да. Ми просто маємо це, ну, це звучить так, що ми там, де ось вони там, а ми тут. Та ні, Європа – це вже, ми – це вже Європа. Але в голові, мабуть, ще не усі. Да. А стандарти – це те, що допомагає, спільні стандарти, да? Це те, що допомагає відповідати на питання «як». Тому що коли приходить експерт, ну, програмист, він каже, як це ми робимо? І відповідь для нього однозначно написана в стандарті вже. Тобто, який стандарт ми використовуємо, до того світу ми належимо. Да? Нагадаю, що стандарти D141-45, вони базуються на крипто, ну, вони дуже схожі до російських стандартів. Це не значить, що є якісь там компроміси по безпеці, да? Це просто значить, що ментально ми знаходимося з цими стандартами, знаходимося поруч з тим, кого, ну, тим, хто є агресор. Да? А якщо ми будемо переходити на стандарти, які використовуються в Франції, Німеччині, ну, інших європейських країнах, то ми будемо з ними ще ближче. Да? Тобто це так і відбувається інтеграція. А ну, інколи використовуються аргументи, що це ж національна безпека. І ми ж там, ну а як же ж там бідні ці французи та німці її захищають на своїх європейських стандартах, якщо, ну, чи може їм треба просто перейти на ДСТУ? Та і все там, що там порадимо їм. Дякую. Перед тим, як сказати фінальне до побачення, ще хочу зазначити про те, що ми мали змогу провести наші дослідження завдяки підтримці Міжнародного фонду відродження, і ми, вся наша команда дякує фонду за те, що зараз він приділяє велику увагу саме цьому напрямку. Ну, я вірю, що з часом ми все-таки перейдемо на європейські криптоалгоритми. Я дуже довго вчилася вимовляти це слово, але я просто хочу, щоб це стало нашою реальністю, а не те, що ми з вами сьогодні обговорюємо. Просто розмови – це добре, а нехай воно стане нашою реальністю. Всім гарного дня!